Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Бія». На оригінальній упаковці від компанії «Бія» має бути зазначений логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці, маса тисячі. Також зазначена назва культури, в нашому випадку це гібрид огірка «Атлантіс». Насіння оброблене тірамом. З іншої сторони упаковки зазначений кінцевий строк використання та інформація від постачальника на декількох мовах. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.